Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні вже 4 серпня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Бойовики Вагнера в Білорусі можуть готувати провокації як на кордонах з Польщею та Литвою, так і на кордоні з Україною, аби остаточно втягнути білоруську армію у відкриту війну проти України. Зокрема, західні аналітики звертають увагу на те, що бойовики продовжують прибувати до Білорусі, а їх частина переміщується до кордонів НАТО. Зокрема, в НАТО вважають, що найбільш вірогідною точкою атаки бойовиків може стати так званий Сувальський коридор, який гіпотетично може з'єднати Білорусь та Калінінградську область Росії і, відповідно, відрізати країни Балтії від інших країн НАТО. У Польщі вже посилюють військову присутність на кордоні з Білоруссю, а Литва запевняє, що в НАТО реагуватимуть на провокації вагнерівців як на напад Росії. З іншого боку, в СБУ заявили, що Кремль за допомогою бойовиків Вагнера планує влаштувати теракт на білоруському НПЗ, аби звинуватити в цьому Україну і втягнути Білорусь у відкриту війну. Ну і на тлі таких новин російські медіа раптом заявляють, що насправді компанії ватажка бойовиків Вагнера Пригожина не просто не втратили фінансування з російського бюджету після спроби заколоту, але ще й отримали нові надходження, що вказує на те, що Кремль не списав остаточно з рахунків терориста Пригожина. Отже, докладніше про все це далі з вами і поговоримо. Тож, після початку перекидання бойовиків Вагнера до Білорусі, вперше про можливі провокації проти країн НАТО заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Ще наприкінці липня він сказав, що групу бойовиків вже перекинуто в район Сувальського коридору, а неподалік кордону Білорусі з Польщею та Литвою. У Польщі це розцінюють як крок у напрямку, цитую, «подальшого гібридного наступу на польську територію». Чому так? Тому що перша хвиля агресії почалася ще у 2021 році, коли режим Лукашенка направив на кордон з Польщею тисячі нелегальних мігрантів для штурму. Моравецький певен, що бойовики Вагнера маскуватимуться під білоруських прикордонників і допомагатимуть нелегальним мігрантам проникати на територію Польщі, аби дестабілізувати країну. Проте, ймовірно, ці бойовики так само будуть ще й проникати до Польщі під виглядом тих самих нелегальних мігрантів. Ну, тут додам, що Сувальський перешийок або Сувальський коридор – це територія поблизу польського міста Сувалки, що з'єднує Польщу з Балтійськими країнами. А водночас цей коридор відокремлює Калінінградську область Росії від Білорусі. І от військові експерти вважають, що це може бути найбільш імовірним напрямком можливого удару з боку Росії на країни НАТО, аби пробити сухопутний коридор із Білорусі до Калінінградської області Ерефій. Ну і крім того, на кордонах Польщі Білорусь вже давно влаштовує хаос за допомогою мігрантів. Ну і нині ця хвиля знову активізувалася. І зараз з території Білорусі до Польщі щодня намагаються потрапити від 50 до 200 нелегальних мігрантів. Ну і часто вони поводяться доволі агресивно щодо польських прикордонників. У середу, 3 серпня, прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький терміново зустрівся із президентом Литви Гітанасом Науседою якраз на Сувальському перешийку. І президент Литви заявив, що присутність бойовиків ПВК Вагнера в Білорусі є додатковим фактором ризику для безпеки Литви, Польщі та союзників НАТО. Президент Литви також відзначив, що бойовики Вагнера розташувалися в Білорусі біля кордону з Литвою, зокрема в місті Гродно. На думку Науседи, це є додатковим і дуже важливим фактором ризику для безпеки, і НАТО має бути напоготові і готовими до будь-яких сценаріїв. Кількість бойовиків ПВК Вагнера, які дислокуються на території Білорусі, вже перевищує 4 тисячі. Частина з них підійшла до нашого кордону, зайнявши позицію в районі Гродно, а це означає, що ця ситуація дуже зручна для організації провокацій як на кордоні Польщі та Білорусі, так і на кордоні Литви та Білорусі. Заходи безпеки вже вжиті, охорона литовського кордону посилена, підготовлені та оновлені плани прикриття кордону, які передбачають посилення і з боку армії.
Ну і також сьогодні стало відомо, що Литва планує закрити 2 із 6 пунктів пропуску на кордоні з Білорусією. Про це заявили в Міністерстві внутрішніх справ. В той же час в Литві відверто заявляють, що на відміну від поляків, а вони діють все ж таки менш публічно, але весь план і всі приготування вже зроблені. І відповідно на певному етапі будуть задіяні і війська. Але тут виникає головне питання, як саме буде діяти НАТО, якщо бойовики Вагнера дійсно почнуть терористичні провокації на території країн Альянсу, а Кремль буде запевняти, що нібито то не його війська, а якісь приватні найманці. Ну і сьогодні посол Латвії в НАТО Маріс Рікстінш заявив, що можливі провокації найманців Вагнера, які дислокуються в Білорусі, Північно-Атлантичний Альянс розцінюватиме як дії, які підтримує російське керівництво. Дипломат оцінює можливість провокацій з боку вагнерівців як відносно невисоку, проте зазначає, що повністю виключити таку можливість не можна. За його словами, якщо це все-таки станеться, то НАТО розцінить подібні дії як такі, що підтримуються Кремлем. Ну і також Альянс відповість відповідними кроками і, цитую, виплутатися твердженнями про те, що угрупування є приватною компанією, вже не вийде. Хоча все ж таки дипломати визнає, що нещодавній проліт білоруських гелікоптерів над Польщею був спробою з боку Росії поставити під сумнів готовність НАТО до різних ризиків безпеки. Ну і до того ж не варто забувати, що Росія ще й розпочинає військові навчання в Балтійському морі, аби знову ж таки продемонструвати силу. Тому очевидно, що Кремль намагається залякати вже саме країни НАТО. Однак, з іншого боку, в СБУ повідомили, що Росія хоче використати ПВК Вагнера для втягнення Білорусі у повномасштабну війну проти України. В СБУ запевняють, що розвідка здобула розвіддані, які свідчать про підготовку росіянами масштабної провокації під чужим прапором на стратегічному об'єкті Білорусі – Мозирському нафтопереробному заводі. За наявними даними, підготовкою теракту займається диверсійно-розвідувальна група із кадрових військових Збройних сил Росії та співробітників російських спецслужб, яких відправили на територію Білорусі під виглядом вагнерівців. Ця російська ДРГ має вчинити провокацію на НПЗ, вдаючи із себе українських диверсантів. У скоєному РФ планує звинуватити Україну, щоб таким чином вкотре спробувати втягнути Мінськ у повномасштабну війну проти нашої держави. Інформацію про запланований у Білорусі теракт співробітники Служби безпеки отримали з декількох джерел. Зокрема, зі свідчень військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації, якого українські захисники взяли у полон на Запорізькому напрямку. В СБУ додають, що кіберфахівці відновили та проаналізували інформацію на мобільному телефоні полоненого росіянина і встановили, що раніше він брав участь у бойових діях на півдні України, ну а нещодавно йому дали вказівку передислокуватися до Білорусі під виглядом вагнерівця. У телефоні полоненого кіберфахівці СБУ знайшли видалено листування з іншими виконавцями, знімка об'єкта і окрему інформацію щодо цієї операції. Тобто Кремль, розуміючи власні провали на фронті, все ж таки намагається втягнути білорусів у відкриту війну проти України. А по суті, використавши цей теракт на Мозирському НПЗ. Тому, ну, не дивно, напевно, чому раптом бойовики Вагнера почали готувати білоруську армію. Ба більше, російське видання «Агентство» у своєму розслідуванні запевняє, що фірми, підконтрольні ватажку ПВК Вагнера Євгену Пригожину, навіть після невдалого бунту на Росії, продовжують отримувати державні замовлення. І сума держконтрактів вже після цього бунту складає щонайменше 2 мільярди рублів. Зокрема, Кремль і надалі платить тим компаніям Пригожина, які займаються поставками харчування. Ну, а також видання зазначає, що Кремль, ймовірно, зберіг ще й схему неявного фінансування операції ПВК Вагнера в Африці. Отже, очевидно, що в якості, напевно, відступних Кремль ще може використати ПВК Вагнера для провокацій як проти країн НАТО, так і проти України. Однак, наприклад, тут британська розвідка додає цікаву деталь, мовляв, Росія свідомо
завдає ударів по портах, по українських портах на гирлі Дунаю, поряд із Румунією, саме безпілотниками, а не ракетами. Тому що удари дронами можуть не спричинити активної відповіді НАТО, і це знижує ризик відкритої ескалації. Але в той же час це дозволяє Кремлю показувати російському бидлу, що нібито НАТО ні на що не здатен. Тому нині, звісно, все виглядає як спроби Кремля посіяти максимальний хаос, ну але й відкидати можливості провокацій також не варто. Ну і до наступної теми. Вже цього тижня у Саудівській Аравії відбудуться переговори щодо України. Головною темою обговорення стане формула мира президента Зеленського та її реалізація. По суті, Україна намагається заручитися зараз підтримкою глобального півдня, країни якого в основному і запрошені на саміт у Джиді. Тому що Захід, ну, вже і так давно на нашому боці, а ось глобальний південь нині активно обробляє Росія. Ну, чого тільки вартий саміт Росія-Африка, де Путін спочатку створив проблеми африканським країнам, а тепер вдає, що нібито він вирішує ці проблеми. Тому що головні наслідки війни Росії проти України для африканського континенту – це голод через нестачу українського зерна. Ну і тепер Путін після фактично спроби блокади Чорного моря одним в Африці обіцяє жменько безкоштовного зерна, а в інших країнах взагалі влаштовує збройні перевороти. Але набагато критичніша для України, звісно, підтримка нашої позиції з боку таких країн, як, наприклад, Індія, Китай, Бразилія, Аргентина і так далі. Тобто всі ті країни, які прийнято називати глобальним півднем і які займають нейтралітет. Тому що цей нейтралітет або іноді навіть неприкриті зв'язки із Москвою, відверто кажучи, дають цим країнам можливість непогано заробляти. Ну, відповідно, для нас це завдання з зірочкою. Але для цього Україна і залучила зараз Саудівську Аравію для переговорів із тими країнами. Нам потрібно отримати їх хоча б часткову підтримку нашої формули миру. І, як заявив президент Зеленський, вже очікується участь близько 40 країн світу у цих напівзакритих переговорах у Джиді. Ну, як пояснили в офісі президента, в Джиді проходитиме саміт на рівні радників нацбезпеки та політичних радників лідерів майже 40 країн. Серед них будуть представники країн Африки, Заходу, звісно, Близького Сходу та Латинської Америки. Ну і зараз Україна намагається усі ці країни навернути у наше бачення миру. Стратегія України щодо імплементації формули миру Зеленського має три рівні. І перший рівень – це зустрічі із послами багатьох країн в Україні і обговорення з ними формули миру. Далі вони передають інформацію до своїх країн. Після цього відбуваються зустрічі із радниками з питань національної безпеки. От ми зараз на цьому рівні. І вже як фінал – це саміт лідерів країн світу, де й відбудеться імплементація формули миру. Але оскільки на зустрічі лідерів, як правило, виноситься вже фінальний документ, то зараз наша мета в Саудівській Аравії – напрацювати єдине бачення формули миру і опрацювати можливості проведення майбутнього глобального саміту миру. Але все ж таки тут, звісно, відкритим залишалося до останнього питання – а чи відвідає саміт у Джиді Китай? Тому що попередню напівзакриту зустріч України та Заходу з країнами глобального півдня у Копенгагені Пекін проігнорував. Цього разу на Заході навіть не приховували, що Саудівська Аравія обрана для проведення саміту не просто так. Тому що Пекін та Ер-Ріяд мають доволі тісні зв'язки і рівень довіри там вищий. Ну, тим паче, Китай нещодавно допоміг Саудівській Аравії, по суті, певною мірою налагодити відносини з Іраном. Тому, відповідно, був розрахунок на те, що Китай, який довіряє Саудівській Аравії, точно відправить туди свого представника. Ну, і сьогодні Китай вже офіційно підтвердив, що дійсно його представник буде присутнім на цих переговорах у Саудівській Аравії. Зокрема, це буде представник уряду Китаю з питань Євразії Лі Хуей, який
нагадаю, привозив навесні до України і потім повіз до Москви так званий китайський мирний план. Росію на саміт не запросили, але, як пише сьогодні видання «Політико», Саудівська Аравія, ймовірно, поінформує Росію про результати переговорів щодо формули миру України. А видання зазначає, що Саудівська Аравія намагається зараз повернутися на міжнародну арену та зміцнити свої дипломатичні сили, тому у Джиді пройде зустріч політичних радників України, держав Глобального Півдня, Європейського Союзу, США і Канади. Ну і також тут видання зазначає, що для наслідного принца Саудівської Аравії Мохаммеда ібн Салмана участь у саміті буде такою спокусливою перспективою для покращення свого іміджу, особливо якщо учасники зустрічі ухвалять якесь спільне комюніке. Але з цього приводу аналітики не певні, що учасники саміту в Джиді дійсно зможуть ухвалити якусь спільну заяву. Тому що, нагадаю, в Данії місяць тому цього зробити, на жаль, не вдалося. Втім, докладніше про те, чого ж варто очікувати від цих переговорів у Саудівській Аравії, далі поговоримо з політологом Олег Саакян з нами на зв'язку. Пане Олеже, як завжди, радий вітати. Так само навзаєм. Пане Олеже, ну, на вашу думку, чого взагалі варто очікувати від цього саміту в Саудівській Аравії з огляду на те, що це все ж таки діалог не з нашими класичними партнерами, тобто з Заходом, а все ж таки діалог з так званим глобальним Півднем? Я думаю, що хорошим закінченням цих консультацій було б доєднання, бодай, декількох країн з числа країн Глобального Півдня до підтримки української формули миру президента Зеленського, відповідно, прийняття участі, їх участі в майбутньому глобальному саміті миру. Це було б вже хорошим результатом. Також ми можемо побачити обговорення окремих пунктів і, можливо, будову певної коаліції з числа країн Глобального Півдня навколо окремих пунктів. Наприклад, продовольча безпека або енергетична, або ядерна безпека. Якісь питання, які можуть бути самі по собі цікаві окремим країнам, і вони не готові, наприклад, обговорювати притягнення до відповідальності воєнних злочинців і випрацювання цих механізмів. Але от продовольчій безпеці вони повністю себе знаходять. Цілком вірно, що Саудівська Аравія буде однією з тих країн, яка може взяти лідерство по якомусь з цих пунктів, власне, і спробувати навколо цього сформувати коаліцію. Це також було би доволі непоганим результатом. Ну і третє, найважливіше, це те, що вже відбулося в цій зустрічі, прийматимуть участь Китай і Індія, наскільки наразі є інформація, а це вже серйозна перемога української дипломатії, тому що таким чином демонструється, що і Китай, і Індія стоять на позиціях територіальної цілісності України і відповідно пошуку формули досягнення миру не за рахунок поступання українським суверенітетом або українською територіальною цілісністю. Сьогодні в китайському МЗС якраз повідомили, що дійсно їхній представник, зокрема Лі Хуей, який привозив тоді до Києва китайський мирний план, потім возив до Європи, потім до Москви, він дійсно буде присутній на цьому саміті. Але от я зацитую повідомлення МЗС Китаю, де кажуть про те, що Китай готовий співпрацювати з міжнародним співтовариством, щоб продовжувати відігравати конструктивну роль у пошуку політичного врегулювання кризи в Україні. Тобто, ну, це формулювання, як на мене, вказує на те, що, в принципі, позиції Китаю тут не змінюються. От, на вашу думку, чи варто чекати того, що в Саудівській Аравії на цих переговорах Китай раптом, ну, хоча б частково почне змінювати свою позицію по відношенню до цієї війни, чи все ж таки він приїде, представник Китаю, і буде озвучувати ті позиції, які ми вже чули? Скоріше, нічого нового ми від Китаю там не почуємо. Це не їх свято. Відповідно, це буде абсолютно формальне повторення тих тез, які є. Сама участь Китаю – це вже є прорив і це вже є зміна їх позиції. До цього вони не приймали участь навіть в консультаціях в Копенгагені, які передували ці зустрічі в Саудівській Аравії, яка готується. Також вони до цього не доєднувались до української формули миру, а навпаки виходили з власною мирною ініціативою, яка, простіше кажучи, за все хороше проти всього поганого. Є одночасно неприйнятною для абсолютно всіх, тому що вона є абсолютно ілюзорною і неможливою до виконання. Тут треба просто розуміти, що
сама формула миру українська, вона не передбачає перемовних позицій з Росією. Це не про перемовини. І глобальний саміт миру, і ця зустріч – це, знову ж таки, не перемовини. Тим паче, не перемовини з агресором. Це Україна підіймає питання, які на сьогоднішній день формують собою слабкості і недієздатності світової архітектури для того, щоб вона могла не допустити, відреагувати і зараз зупинити, наприклад, і покарати злочинця країну-агресора. Вона будується на статуті, принципах, які покладені в основу статуту ООН. Територія цілісність, повага кордонів і багато чого іншого. І зрештою вона показує, ядерна безпека, світ нічого з цим не може зробити, погрожують ядерною зброєю на ядерній державі. І це неможливо вирішити в рамках україно-російських домовленостей, навіть якщо сильно захотіти. Росія вже випустила джина з пляшки і вже фактично створила прецедент погрози ядерною зброєю. Не як зброю стримування, а як зброю нападу і ілюзорною індульгенцією безкарності із серії «Пробачте нам цей закрито очі на будь-який злочин з нашого боку, інакше ми просто знищимо світ». Або продовольча безпека, маніпулювання нею. Або екоцид, який здійснює Росія. Або перегляд кордонів, невизнання їх під приводом історичного права, права сили і ірредентичних ідей з приводу захисту мови, православ'я і ще чогось там, що їм в голову збрідять. Це також не вирішується в рамках російсько-українських домовленостей, навіть по завершенню війни, якщо світ не матиме механізмів ефективних для того, щоб Росія не змогла знову повторити цю свою агресивну поведінку, і будь-яка інша держава у світі не могла скористатися прецедентами, створеними Російською Федерацією. Власне, про це формула миру, тому тут дійсно немає місця Росії, і це взагалі не про платформу для домовленостей з Росією. Це про платформу домовленостей в світі, який ми хочемо отримати світ після завершення російсько-української війни, зрештою стати сильними і готовими для того, щоб можна було надавити на Росію і завершити війну посутнісно. Бо ми ж розуміємо, що навіть якщо Україна зараз доходить різко до всіх своїх кордонів, звільняємо всі території, а путінський режим не посипався, Росія не визнає свої поразки, то ми просто маємо а-ля ізраїльо-арабський конфлікт, але тільки через призму російсько-українську. І ця війна може тривати ще довго, навіть після виходу на кордони. І оце вже залежить від світу, наскільки він готовий дійсно ставити на місце агресора і захищати ті ідеали світу, на яких базується сьогоднішній світопорядок, який і так був отриманий кров'ю Другої, Першої світової війни. І оце якраз відкрите питання, як на мене, чи дійсно готовий світ. Для мене, знаєте, не зовсім до кінця зрозуміло, чому Китай раптом вирішив брати участь у цих переговорах, хоча місяць тому в Копенгагені вони проігнорували ту зустріч, яка була плюс-мінус на тому ж рівні, а можливо учасників було менше. От на вашу думку, що стало такою відправною точкою того, що в Пекіні раптом вирішили, що вони хочуть доєднатися до цього діалогу і хочуть бути там присутніми? І, ну, чи може бути це той факт, що диктатор Путін почав, наприклад, блокувати Чорне море? Путін почав зривати зернову угоду, а Китай все ж таки, ну, так само для нього болюче те, що продовольство у світі стає дорожчим внаслідок цього. От що такого сталося, що в Пекіні вирішили долучитися до цього? Можу припустити, що це не продиктовано одним якимось кроком Росії, а накопиченням низки кроків, які є суперечливими з точки зору китайських національних інтересів або загрожують чим прямо їх інтересам. Наприклад, розміщення ядерної зброї на теренах Білорусі. Це всупереч логіці, яку сповідує Китай, відбувається, і їх інтересує, це створює додаткові ризики для них нуклеаризації оточуючих з ними країн. І, відповідно, ескалації ядерної тематики в цілому. Китай ядерну гонку не потягне, і вони не зацікавлені в ній жодним чином. Китай, на відміну від Росії, абсолютно побудований на абсолютно вітальній ідеології, і вони претендують на гегемонію в світі, і їм світ якраз потрібен, на відміну від того, що декларує Путін. В них є заради чого жити, а не тільки заради чого померти, на відміну від російської культури. По-друге, це зерновий коридор. Абсолютно вірно, для Китаю тема зернових є вкрай важливою, і не тільки персонально для Китаю, тут одна історія, але і для безпеки країн навколо Китаю, їх стабільності, а це питання безпеки національної самого Китаю, їх прикордоння, їх сусіди. Там це дуже важливо. І третє – це впливовість Китаю по глобальному півдню. Немає зернових, Росія посилюється в шантажі глобального півдня голодом, а Китай проявляє таким чином свою слабкість, недієздатність вирішити це питання. Йому потрібно буде з ним працювати, маючи проблему, створену Росією для них.
Також паралельно з цим питання російської підготовки і до затяжної війни, апелювання до затяжної війни, відповідно всі логістичні і інші втрати, вони лягають також на Китай. Китай втрачає кожен день російсько-української війни гроші, репутацію. Китай весь час заганяють в рамки того, щоб він доводив, що він не допомагає Росії. При цьому він не може повністю дистанціюватися від Росії, тому що це обвалить їх імідж серед країн недемократичного толку. І фактично Китай таким чином відмовиться від статусу наддержави одного з полюсів світової політики, вже не говорячи про те, що вони втратять можливості доступу до Арктики, ресурсів, всього іншого з Росії. Тут комплексна історія, яка сягає лише, по суті, одного у вінці свого завершення. Росія, Китай не зацікавлений, і для нього є загрозливо, як крах Росії, Китай не зацікавлений в розгромі Росії, так і затяжна війна також Китаю не відповідає китайським інтересам і несе свої загрози. Тому Китаю хотілося б, щоб війна була завершена якомога швидше. Зокрема, зараз вони, я думаю, що правильно оцінили ситуацію після Вільнюсського саміту, на яку було продемонстровано, що Росія не тільки не виграє бліцкрік, вони вже його програли, але вони не здатні виграти війну вдовгу, затяжну війну. І сподівання Кремля на те, що або Трамп прийде, або в Європі щось трапиться, або техногенна, екологічна, ще якась катастрофа, і це дасть вікно можливостей для Росії, є хибними. Багаторівнева інфраструктура у вигляді гарантій від G7, гарантій на рівні НАТО, домовленості двосторонні, домовленості з Сполученими Штатами окремих, британська позиція окрема, Європейський Союз окреме фінансування. Все це створює систему розподілену, таку собі мережу, в якій навіть якщо десь просяде, інша частина витягне, як розподілена тяга на колесах. І, відповідно, це продемонструвало Росії світові, що гра вдовгу для Росії не по карману, не по кишені. Ні по грошах, ні дипломатично, ні політично, ні воєнно. Росія не тягне, її не виграє. Тому і Китай, я думаю, зараз буде виходити з позиції калібрування Росії ще в вужчий коридор. Можна подивитися, як Китай знизив не так давно закупівлі вуглеводнів в Росії. Поруч з тим, Китай майже відмовився від російських зернових, замістивши їх канадським і американським зерном. До того Китай, до речі, волів закуповувати українське зерно, а не російське. По багатьох різних напрямках можна побачити, що Китай не підтримує зараз Росії в їх агресивних амбіціях, але підтримує Росію в їх стійкості для того, щоб Росія не посипалася. Пане Олеже, хочу повернутися до питання того, що ми прекрасно розуміємо, що країни глобального півдня, ну не кожна з них може на 100% підтримати українську формулу миру. І як ви вже сказали на початку розмови, що можливо умовний Китай, умовна Бразилія візьмуть на себе окремі питання і будуть над ними працювати і вирішувати. І з цього приводу сьогодні координатор Ради нацбезпеки Білого Дому Джон Кірбі сказав таку фразу, що, мовляв, люди не повинні дивитися на цю зустріч, на цей форум у Джиді, як на подію, на якій можна досягти якихось от результатів і, зокрема, якихось відчутних результатів, що, мовляв, зараз щось вирішиться. А далі він додає, і тут я зацитую, насправді мова йде про постійну розмову про те, як може виглядати формула миру України. І у мене тут виникає питання, тобто, чи не виглядає це так, що в діалозі з глобальним півднем, який не зовсім, можливо, з нами погоджується, нам доведеться дещо трансформувати нашу формулу миру? Я думаю, що в ключових своїх позиціях вона не трансформується, але може бути додано, наприклад, якийсь пункт, який може бути важливим, якщо він відповідатиме уявленню України про те, який порядок денний є цією формулою миру раз. Тут дійсно корекції можуть бути. По-друге, можуть бути корекції на рівні вже опрацювання окремих цих позицій, механізмів і досягнення цих цілей. Що має прийти на заміну сьогоднішнім інституціям, які відповідають за ці напрямки, які провалили фактично свою діяльність і не змогли забезпечити безпеку миру і безпечного миру як такого. Тому тут, звісно, консультації ще будуть і є, і власне, вся ця конструкція збирається для того, щоб ці пункти перетворити в прикладні речі, в прикладні програми, за які візьмуть відповідальність конкретні країни. І зрештою це все стане частиною напрацювань для реформи світового порядку і глобальної системи безпеки, яка б могла би забезпечити світові більш безпечний світ, ніж він був до російської агресії і, власне,
закупорить ті, залатає ті діри, виправить їх, якими Російська Федерація скористалася для того, щоб розпочати свою агресію. В цьому розрізі, так, дійсно, це лише початок. І на цьому, цьому форумі чи консультаціях я би взагалі не очікував ніяких проривів. Як я кажу, що, повторюсь, три ключових речі, дві, які з них можуть відбутися, це додаткові країни, які погодяться з формулою миру і будь готові прийняти участь в саміті. Друге, це можливі побудова коаліції навколо окремих питань або відповідальності, яка може взяти бути за окремі питання. І третє, яка вже відбулася, це Китай і Індія. Власне, більше проривів я не очікував би від цього саміту. Пане Олеже, на цьому буду дякувати вам за цю розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру. Навзаєм також. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Олег Саакян. Друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався сьогодні до нашого ефіру. І традиційно закликаю, вірте в Україну, вірте в ЗСУ, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!